позвонив знайомий, запропонував роботу. Яку роботу? Надавати інтимні послуги. Так звану роботу дівчині пропонував банщик в одній із вінницьких саун. Чоловік мав цілий штат проституток. Дівчата приїздили за телефонним дзвінком і втішали напарених клієнтів своїми тілами. Взагалі в нього було штатних 6 повій, яких він тягнув проституцію, організовував і забезпечував їх повністю діяльністю. Серед даних повій була одна неповнолітня, яку він теж завербував і втягнув в злочинну діяльність. Наймолодший секс-трудівниць 17, найстарший 29 років. Клієнтів для них у банщика було чимало. Під час обшуку у нього вилучили цілий список. Година інтимних послуг коштувала клієнтові 900 гривень. Собі сутенер забирав майже половину. Надавала інтимні послуги клієнтам. Телефонував. У ролі сутенера він виступав. І які суми коштів він хотів за свої послуги? Це залежало від того, хто приїхав і яку суму він йому назвав. В основному 40-30%. Затримали чоловіка просто на гарячому. Він саме рахував свій навар з чергового клієнта. Гроші, які у вас сьогодні вилучені, які з явними ознаками помітки, ремістант речовною, ви їх де взяли? Відповій, від якої повії? Де вона тут взялася? Дзвонив до неї. Для чого? Для клієнтів, клієнти послали. Встановлено, що 25-річний чоловік працював банщиком в сауні вже кілька років. Тепер паритися йому доведеться на нарах. За сутенерство йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.